Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». За результатами народного голосування у 2009 та 2010 роках кращою будівельною компанією визнано «Креатор.Буд». «Креатор.Буд». Найкращий дім – власний дім. Це «Межа правди» і ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. І незмінним залишається партнер нашої програми – це відома будівельна компанія «Креатор.Буд» і гасло «Компанія, якій довіряють». На театральному майдані Тернополі вже сяє вогнями новорічна ялинка, і вона нагадує про те, що наближається свята, але також і говорить, як на мене, про те, що рік 2012 завершується, пора умовно підсумувати що наші здобутки і головне спланувати мрії, загадати на майбутній 2013 рік. Це «Межа правди» і ми починаємо. Упродовж 2012 року в нашій програмі було багато гостей, сподіваюся, цікавих і корисних розмов. Ми говорили про перспективи нашого міста і області, про проблеми, ну, зокрема, опалення чи реорганізації медицини, про митницю і ювенальну юстицію, про право на недосконалість кожної людини, а також про всесвітню любов, про соборність, про свободу і ціль життя людини на землі. Ці та інші програми «В межі правди». І від колективу нашої програми, від мене особисто, я дякую усім вам, шановні глядачі, за вашу активність, за дзвінки, за запитання і за поради. Програма сьогодні остання в 2012 році, і ми особливого гостя запросили в нашу студію. Він є особливим, ну, принаймні, для нашої програми. Давайте знайомитися. Це пан Ігор Гуда, директор відомої будівельної компанії «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. І ця компанія є багато років вже партнером нашого проєкту «Межа правди». Вітаю вас. Добрий вечір, пані Юля. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Дякую вам, що ви зголосилися прийти в нашу студію сьогодні. І щиро дякую, користуючись нагодою, за нашу багаторічну співпрацю. Прошу. Хочу вас запитати... Ну, важливий, як на мене, момент. Всі дітки, чемні принаймні, сьогодні очікують під подушку подарунки, адже від хати до хати ходить Святий Миколай. Всі ми в душі діти, і от пригадайте, будь ласка, а коли ви були маленьким, от чого ви очікували і про що писали Миколай? Ми були двоє разом з братом, і напередодні Святого Миколая намагалися бути чемними, писали листа, що хочемо отримати подарунки, обіцяли, що будемо чемними, слухняними, гарно вчитися. Коли я був маленьким, я дуже хотів ковзани, лижі, адже займався спортом, активно спортом займався в цей період часу. Тому завжди просив про такі спортивні речі, як ковзани, лижі, клюшку, шайбу. От. Він приносив вам? Так, він приносив. Я був слухняним, він обов'язково приносив. Пане Ігоре, от я знаю, що ви маєте двох синів. До речі, як їх звати і скільки їм років? Старшого звати Владислав, йому 9 років, а молодшого Андрій, йому 7 років. От на прикладі ваших дітей, ваших синів, чи змінилися бажання дітей? От чого, зокрема, вони бажають і з чим звертаються до Святого Миколая? Я думаю, що бажання не змінилися, але змінилися самі подарунки, які вони хочуть. Адже технологічний прогрес пішов вперед. Так. Сьогодні ми маємо комп'ютери, PSP, PlayStation. Так, це правда. Так, і вони хочуть сьогодні нові ігрові диски, вони хочуть якісь пістолети, там, сучасні пневмопістолети. А саме бажання, сама віра Святого Миколая в них залишається. І сьогодні в нашій родині вони вже написали листа, пообіцяли, що вони вже будуть слухняними, будуть слухатись маму, тата, гарно будуть вчитися. І з нетерпінням чекають завтрашнього ранку, щоб Святий Миколай прийшов і приніс їм подарунки. Я думаю, так і буде. І буде для багатьох-багатьох тернопільських дітей. Традиційно в нашій програмі я учасників, а отже звертаюся до вас, чи готові ви говорити правду? Так. Якщо так, давайте проведемо коротке бліц-опитування «Вірили правди». Так.
Отже, 5 запитань для вас. У Тернополі багато будівельних фірм. Чи ви не боїтеся конкуренції? Ні. А чому? Тому що конкуренція є рушієм економіки. Я переконаний, що тільки конкуренція вигідна як підприємствам, так і безпосередньо покупцям. Тому що уявіть собі ситуацію, коли звичайне підприємство не має конкуренції. Воно просто не хоче розвиватися. А так є один, другий, третій конкурент. Воно намагається щось покращити, щось зробити краще, кращий товар чи надати кращу послугу. А для звичайного пересічної людини це є можливість вибору, вибрати щось краще. Дякую. Тоді наступне запитання. А як ви ставитеся до сильних чи до сильніших? З повагою. Наступне. Кажуть, спочатку працюєш на авторитет, а потім авторитет вже працює на тебе. Чи це є закономірністю і, зокрема, для вас? Так. Як ставитися до критики? Прислухаюсь. Що, а можливо, хто є вашою гордістю? Моя родина. Дякую за правду, за відвертість. Прошу. Шановні глядачі, шановний пане Ігорю, готуючись до програми, ми також традиційно на сайті розмістили опитування, і я прошу редактора вивести його на екран зараз, і воно звучить так. Галузь будівництва в Україні. І є три відповіді, три варіанти відповіді. Потребує впорядкування, більшість так сказали, от ми бачимо 79,3, от це онлайн зараз іде з нашого сайту, потребує впорядкування, не потребує впорядкування 4,1%, відсотки, каже. І мене це не обходить, тобто не цікавить це питання, 16,5% вважають так. От як на вашу думку, що означає галузь будівництва України потребує впорядкування? І якого впорядкування, чого потребує будівництво у нас, зокрема, в Тернополі? Донещодавна в нас існувала проблема, в місті не було генерального плана. На сьогоднішній день в нашому місті існує цей генеральний план, і ми чітко можемо бачити, де, що ми можемо будувати. Де житлові будинки, де в нас має бути промислова зона, а де відпочинкові, рекреаційні об'єкти і таке інше. Так сталося, що ще в минулому столітті наша забудова була планова, адже за радянських часів фактично рік, два, три зводили цілі мікрорайони. Ми бачимо, це мікрорайон Аляска, БАМ, Канада. І на цей період часу ніхто про стиль, архітектуру просто не думав. І все просто це... будували, головне людей було забезпечити житлом, я так думаю. На цей період часу головне було забезпечити житлом. Тому сьогодні в нас є можливість це змінювати. У нас є сьогодні можливість будувати красиві будинки, будувати красиву інфраструктуру і впорядковувати так, як, наприклад, зробили наші сусіди, це країни Європи. Дякую вам за відповідь. Хочу сказати ще про одне опитування. Ми його здійснили сьогодні на вулицях Тернополя. До людей, до наших глядачів і до ваших потенційних клієнтів ми звернулися з таким запитанням. От з якими вони, чи безпосередньо вони, можливо, їх знайомі, стикаються з проблемами при будівництві, при купівлі житла. Давайте послухаємо їхню думку, а я вас попрошу прокоментувати. Увага! Навіть дуже є проблеми. Та як, неможливо ні купити, ні заробити гроші. Треба їхати тільки хіба за границю. А тут що за 1000 гривень, що можна зробити? Житло на даний момент все добре, але не знаю, будівництво досить розвинене, тому що куди не глянь, будуються нові будівлі. Не зрозуміло за які кошти. Дуже часто людей обманюють, так само я раз стикнулася. Не буду казати на якому прикладі. Ось, але. Що є шахраї? Звичайно, вони є. Я думаю, будуть. Тому що рівень корупції досить високий в Україні, як всім відомо. Шахраїв всюди багато. Я не стикалася з шахраями, Богу дякувати. І квартиру маю, як то говориться. І квартирне питання мене не цікаве. Проблем не було. Було тільки будувати і все нормально. Не було нічого тут. Це років 20 тому. Чи є проблема? Наразі не стикався, не знаю. Ні, я маю квартиру.
Пане Ігорю, ну ви бачите, перша жінка сказала про те, що кошти, звичайно, аби кошти у людей, що маленькі зарплати, і це не секрет, що одні з найнижчих рівень взагалі життя в Тернополі, в Тернопільській області, по Україні. Тобто, звичайно, збудувати власне житло за мізерні, як жінка сказала, 1000 гривень зарплати, це проблема одна. Але бачите, є думки відносно шахраїв. Я дякую за запитання. І я зараз постараюся відповісти на них по порядку. Власне, що стосується малої заробітної плати. Дійсно, це є проблема. Але сьогодні ми повинні цю проблему вирішувати на рівні держави. Сьогодні наша область є депресивна. Сьогодні ми повинні збільшувати заробітні плати, створювати нові підприємства, створювати нові робочі місця, тим самим забезпечувати нормальною заробітною платою, щоб людина могла відкладати частину коштів і купувати житло. Без, скажімо, втручання держави, без загальної національної політики ми це питання не вирішимо. Крім того, на сьогоднішній день будівельна галузь знаходиться в кризі. І таке поняття, як іпотечне кредитування, воно просто-напросто відсутнє. Тому на сьогоднішній день повинна запрацювати банківська галузь, щоб людина могла, навіть якщо вона заробляє 3-4 тисячі гривень, піти взяти кредит і протягом 20-30 років сплачувати цей кредит і отримати житло. Я би хотів додати, що на сьогоднішній день існують дві програми. Це є молодіжне кредитування для молодіжних сімей і програма доступного житла, яка дає можливість придбати житло в кредит на вигідних умовах. Але питання зарплати, питання відповідної зарплати, звичайно, воно має стояти на загальнодержавному рівні. Сьогодні ми повинні піднімати економіку, сьогодні ми повинні думати, як нам привести на наші терени інвестора, і це дасть можливість заробляти нормальні кошти і вкладати житло. Тому що на сьогоднішній день житло для любої родини є першочерговим. Тобто, щоб людина могла нормально, родина могла нормально розвиватися, їй потрібно власне житло. Довіра. Питання довіри. Звичайно, це є болюче питання, адже багато наших тернополян, скажімо, вклали кошти і лишилися ні з чим. Тому все-таки треба покупцям більш пильніше, більш детальніше вивчати ті будівельні організації і куди вони хочуть вкладати кошти. Тому що насправді я думаю, що не було б цього питання довіри, якщо б люди не легковажили, а вивчали будівельника, вивчали, що цей будівельник збудував за період своєї діяльності, як, чи він вчасно здає будинки, чи він має дозволи і все остальне. Тому я завжди наголошую на тому, що якщо ви вклали кошти в будівельну організацію, то не полінуйтеся хоча б раз в місяць прийти на будівельний майданчик і подивіться, як ведуться будівельні роботи. А от скажіть, будь ласка, якщо про довіру, чи має покупець, от клієнт, запитувати у забудовника там ліцензію, документи щодо відведення землі і так далі? От чи це реально взагалі зробити? І, звичайно, це є реально. Можна запитати про ліцензію, можна запитати про документ, можна запитати про договір, але ми повинні розуміти, що це є просто-напросто є звичайні папірці. За тими звичайними папірцями повинні стояти досвід будівельної організації, що вона зробила і що вона в даному випадку здала. Адже якщо немає в будівельній організації досвіду, якщо така структура нічого не зробила, але має всі документи, всі має дозволи, ну, лишається великий знак питання, а чи власне вона виконує свої зобов'язання і вчасно здасть цей житловий об'єкт. Тому я би все-таки, знову ж таки, радив нашим покупцям звертатися до тих будівельних організацій, які мають і досвід роботи, і мають відповідну структуру, мають базу, мають техніку і, власне, і вчасно здають житлові об'єкти. Я дякую вам і дякую першому глядачу, який дозвонився і чекає. Давайте його послухаємо. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий. Ви мене чуєте, так? Так, чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір, пане Ігоров. Добрий вечір. Мене звати Ростислав. І в мене питання стосується стоянок.
ви, можливо, знаєте, багато тернополян, ну, що мають машини, число їх збільшується. Переважно машини свої залишають біля будинків. Ну, це вже стала проблема, бо тому що дитячі майданчики практично на всьому дитячому майданчику стоять машини, в дворі стоять машини, не пройти, потім загазованість. Ті тимчасові автостоянки, які є, вони забудовуються. І, ну, практично відсутність автостоянок. Тобто питання автостоянок, так? І, питання. І чи може ви... Алло. Так, і так. Чи можливо ви, ну, чи будівельники планують зайнятися цим питанням, побудовою там стоянок сучасних, чи... Питання стоянок і жаліються не тільки мешканці, і водії самі, де, і от як зараз говорили, і швидка не може інші проїхати. Я дякую за запитання, але хотів би наголосити, що ця проблема не тільки існує в нашому місті, але й в Україні, зокрема. Угу. І єдиний вихід з цієї ситуації – це дійсно будівництво багатоповерхових сучасних стоянок, де би ми змогли розмістити всі ті автомобілі, які, власне, стоять на проїжджих частинах, які стоять в дворах. Тому до цього питання треба сьогодні підійти комплексно, визначитись, де ми будемо, власне, забудовувати ті багатоповерхові автостоянки і знайти інвестора, бо я думаю, що тільки інвестор, який буде в цьому зацікавлений, може швидко, якісно це зробити. А скажіть, будь ласка, таке питання вже розглядалося от на рівні будівельників, на рівні влади, там спільні, можливо, якісь зусилля? Я думаю, що питання розглядалося і воно на сьогоднішній день розглядається. Угу. І в найближчий період це питання буде вирішено, бо просто іншого не існує, тільки будівництво багатоповерхових сучасних стоянок. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, от ми вже говорили, що однозначно кожна людина вибирає сама, чи це вторинний ринок, житло, чи це новобудови. І певно, як на мене, і глядачі погодяться, що переваги новобудов зрозумілі. Можливо, як ми вже говорили, не кожному це під силу. А от хто встановлює ціни на житло в Тернополі? Від чого залежить вартість того квадратного метра? Чому воно різна для різних фірм? І, можливо, навіть якщо житло є поряд в одному мікрорайоні, в одному місті? Вартість житла залежить в першу чергу від місця розташування. Традиційно в центральній частині міста вартість є дорожчою, ніж на околицях. Вартість квадратного метра також входить в матеріали, тобто вхідна ціна матеріалів, основних матеріалів, головних матеріалів – це вартість цементу, металу, цегли і так далі. Це головні, скажімо, головні зв'язуючі, в яких складається ціна квадратного метра. Крім того, вартість квадратного метра ще залежить від самої будівельної компанії, яка зводить. Якщо це будівельна компанія має власну техніку, має власну виробничу базу, угу, і має можливість закуповувати матеріали, наприклад, як наше підприємство «Креатурбуд», ми закуповуємо матеріали на 4-5 місяців наперед. Це дає заздалегідь. Заздалегідь. Так, це дає нам змогу зменшити вартість тих самих матеріалів, адже ми їх купуємо наперед, угу, і купуємо оптом. І все це впливає на ціну квадратного метра. Крім того, є монолітно-каркасне будівництво і є традиційне цегляне будівництво. Панельні вже не будують. Панельні на сьогоднішній день в нашому місті не будують. Угу. Є міста в Україні, де будуються, місто Бровари, а в нашому місті, в Західному районі, наскільки мені відомо, панельне будівництво не будують. Монолітно-каркасні і цегляні, чим відрізняється той фахівець? В основі монолітно-каркасного будівництва є каркас, який залитий бетоном. Так? Угу. В основі цегляного будівництва це є звичайна цегла, керамічна цегла. Тому в такому будинку в цегляному житло буде дорожчим? На сьогоднішній день будівництво цегляного будинку є дорожчим. Собівартість цегляного будівництва є дорожчим, ніж собівартість монолітно-каркасного будівництва. Приблизно десь на 15-20%. Але я би хотів сказати, що існує і відмінність між монолітно-каркасним будівництвом і цегляним будівництвом.
головною відмінністю є, це є звукопровідність. Звукопровідність в монолітно-каркасному будівництві є значно більшою. Що це мається на увазі? Це, якщо ви робите ремонт і на першому поверсі, скажімо, сверлите дирку, то на 9-му поверсі в сусідньому під'їзді це буде чути. В цегляному будинку ця проблема відсутня. Угу, зрозуміло. А можна говорити про якусь, ну там, не знаю, межі якісь вартості, середній вартості на нашому тернопільському ринку на житло? От скільки на сьогодні коштує житло? Ну там від до, не знаю, середньо. В середньому від 5 до 6,5 тисяч гривень коштує житло. За квадратний метр. За квадратний метр. Це залежить від місця розташування, якщо це центральна частина, угу. Звичайно, це більше. І залежить від тих всіх факторів, про які я безпосередньо говорив. А наскільки це відрізняється, от, скажімо, від наших сусідів там, чи від киян, от, будівництва? Приблизно по західньому регіоні ціни одинакові. Угу. Якщо ми говоримо про киян, то, звичайно, там ціна квадратного метра є значно більшою. І в середньому це десь в районі 10-12 тисяч гривень за один квадратний метр. Дякую. Ми підсумовуємо 2012 рік. От скажіть, будь ласка, особисто для вас, для вашої компанії, для вашого колективу, яким він був, і, ну, і чи є похвалитися якимись успіхами перед містом, перед людьми? Дякую за запитання. Особисто для мене 2012 рік був успішним, тому що наше підприємство «Креатурбуд», все те, що запланувало, воно все збудувало, все те, що мало здати, воно все здало в експлуатацію. Вчасно, так? Вчасно. Ми, а саме це житлові будинки з адресою вулиця Протасевича під назвою «Арго», житловий будинок з адресою бульвар Куліша і Романа Шухевича. Це три житлових комплекси. І мені приємно, що комплекс «Арго», який знаходиться на вулиці Протасевича, є номінований на кращий архітектурний будинок України 2013 року. Я вітаю вас і вітаю тих мешканців. А в чому специфіка? Чим він такий найкращий? Специфіка в архітектурному плані. Тобто, коли ми забудовували це місце, ми об'явили конкурс на кращий архітектурний проєкт, тому що це є ворота з Хмельницької траси, це є ворота в наше місто. І мені дуже приємно, що нам вдалося за оцінками не тільки тернополян, а за оцінками і експертів, вирішити це питання. Сьогодні комплекс «Арго» є прикрасою нашого міста. І дуже приємно, що, знову скажу, що в 2013 році він буде приймати участь у найкращий архітектурний будинок. Я бажаю успіхів вам і комплексу «Арго». А я повертаюся до запитань із сайту. От Петро Семенович, зокрема, запитує. Нещодавно я повернувся з-за кордону, будиночки там ошатні, гарні, ніхто не склеїть балкони, а у нас ще не будинок, то карикатура, кожен балкон різний, за кольором, за конфігурацією. Не говорю вже про добудови, що роблять при будинках, і чи можна якось вплинути на цю ситуацію. От, зокрема, якщо взяти «Арго», ну от зараз дасте в експлуатації, гарно, як ви кажете, а люди зараз почнуть склити балкони і так далі, щось добудовувати, чи це реально, і як вплинути, от запитує Петро Семенович. На сьогоднішній день дійсно це проблема. І знову ж таки, це проблема не тільки нашого міста, а всіх міст України. Самовільне шкління балконів. Як ми вирішуємо, намагаємося вирішувати це питання? Звичайно, заборонити людям, сказати, от ви не маєте права шклити, ми не маємо. Тому, коли людина отримує в нас ключі, коли будинок збудований, введений в експлуатацію, ми їй даємо відповідну пам'ятку, де вказуємо відповідні номера телефонів людей, які розкажуть, як правильно це зробити. Що це мається на увазі? Якщо, наприклад, квартира номер 15 хоче зашклити балкон, вона дзвонить до відповідного нашого працівника, і він бере весь стояк по вертикалі, якщо ми, наприклад, говоримо, обдзвонює всіх і кажуть, давайте зашклимо балкони, щоб балкони в нас були зашклені з одного матеріалу, щоб вони були одного кольору. Тому що тільки так ми не будемо псувати архітектурний вигляд цього будинку. І для покупця, для власника квартири є вигода. Бо коли підприємство приходить і шклить балкони комплексно, ціна значно є дешевшою для нього. Отак ми пропонуємо вирішення цих питань. І я думаю, що і інші будівельники могли би так само працювати зі своїми дольовиками. Рухаємося далі. Проблеми. Вони також існують.
крім успіхів. От, зокрема, ну і вони виникають, тим більше, я думаю, що якщо по сусідству є мешканці, які давно живуть, от, зокрема, так як про наміри будівництва на вулиці Сагайдачного. Мешканці прилеглих будинків бояться, що, по-перше, і майданчик, який є поряд, дитячий, буде зруйновано, він просто зникне. І, а ще бояться, адже там справді вже старі будинки, що це зашкодить безпосередньо їхньому житлу, і потріскаються вони внаслідок роботи важкої техніки. От що б ви сказали мешканцям, зокрема, вулиці Сагайдачного і іншим? Якщо говорити про вулицю Сагайдачного, я би хотів розказати, що, власне, там планується і що, власне, має наше підприємство. Так? Прошу, але недовго, добре, коротко. Постараюсь. Добре. На сьогоднішній день підприємство «Креатурбуд» має земельну ділянку, державний акт на право власності земельної ділянки. Крім того, в неї є, якщо я не помиляюся, 6 сотих в оренді. Так? Звідки взялась взагалі ідея будівництва? Коли ми зараз ми попадемо в ту частину міста, ми побачимо, що ця центральна частина міста просто перебуває в жахливому стані. А давайте я попрошу, щоб я, вибачте, що перебуваю. У нас є картинка, щоб підготували режисери і вивели, щоб. А ми зараз поки що на словах поясніть, де це, про що ми взагалі говоримо. Добре. От, власне, де планується таке будівництво? Таке будівництво планується на колишній, на території, де колись знаходилося кафе «Женя Женечка». І якщо ми подивимося на цю територію, про що я розказував, це асфальтне покриття в вибоїнах, графіті на стінах, сміття в баках, просто небо не освітлюється. Немає нормальних відпочинкових зон. І безпосередньо ми розпочали з того, що ми хочемо зробити комплексний благоустрій. Замість асфальту покласти бруківку, встановити ліхтарі, встановити лавочки, зробити цю центральну частину міста, щоб вона дійсно відповідала центральній частині міста. І як варіант, ми запропонували будівництво 9-квартирного житлового будинку. Це є невеликий будинок, який повністю вписується в архітектурний ансамбль цієї забудови. Як ми його бачимо, якщо є ще раз, будь ласка, ще раз виведіть його на екран. І хочу і сама прокоментувати, що це от прохід, ми бачимо пам'ятник Івану Франку, і ми проходимо через двори, там зараз є дитяча площадка, так. І там є павільйон, де було дитяче кафе, зараз його там немає, там піцерія якась. Так. І потім ми проходимо, так ніби можемо обійти і пройти на театральний майдан. Так, ми бачимо сучасний будинок, який би мав доповнювати ту центральну частину міста. Що стосується ігрового майданчика, ми неодноразово говорили, давали коментарі, на нашому сайті вивішували, що ігровий майданчик, навіть в процесі будівництва, ніхто не буде чіпати. Він як є, так і на тому майданчику, на тому самому місці залишиться. Якщо говорити безпосередньо про дорогу, по якій мала би їхати важка техніка, то я би хотів наголосити, що цією дорогою ми не будемо користуватися, тому що дійсно це проблема, дорога, фактично будинки є на дорозі, якщо піде якась техніка, то будинок може дати тріщини. Тому, як варіант, ми вирішили це питання заїзду через центральну площу і заїзд на арку. Крім того, я хочу наголосити, що важкої техніки, важких кранів там не буде застосовуватись. Нещодавно ми будували пам'ятник Незалежності, вся техніка їздила через центральну площу. Тобто абсолютно ніяких незручностей, проблем ніяких не було. Пам'ятник збудований, все чудово. Так що я хотів... Ви зустрічалися з мешканцями? Ми з мешканцями зустрічалися, створили ініціативну групу. Угу. І я хотів би наголосити, що без, скажімо, розуміння мешканців, без згоди їхньої, наше підприємство не буде приступати до будівництва. Ми сьогодні повинні сісти всі за стіл переговорів, договоритись, розказати про переваги такого будівництва, аж після цього будувати. Тільки так. Тобто
в стані переговорів зараз? На сьогоднішній день це питання в стані переговорів, і я думаю, що ми будемо зустрічатися надалі і будемо вирішувати це питання. Будемо вирішувати це питання так, щоб не створювати ніяких незручностей для мешканців даного району. Дякую, пане Ігоре. Я думаю, що подібні якісь ситуації були і в інших місцях. От як вдавалося вести переговори, чим вони закінчувалися? Ну, якийсь приклад наведіть, не знаю. Я хочу лише навести приклад, це вулиця Протасевича. Це Протасевича за адресою 2, комплекс Арго. От де ми кажемо, що ми кажемо. Один з найкращих будинків. Так, де, ще генеральним планом, старим генеральним планом з радянських часів, там був передбачений житловий будинок. Тому навіть адресний номер залишили, Протасевича 2, а будинки йшли, Протасевича 4, 6 і так пішло далі. Дійсно, там була проблема. Також створена була ініціативна група, де ми зустрічалися, вели переговори. І як результат, все-таки ми переконали людей і довели їм, що цей будинок він збудується. Цей будинок під час будівництва ніяких незручностей не буде для них. Крім того, ми відремонтували їм і асфальтне покриття, поставили ігровий майданчик для тих будинків, де не було його. І сьогодні люди задоволені, тобто задоволені, все спокійно. Вони побачили, що наше підприємство свої зобов'язання виконує. Я повертаюся, дякую вам, і повертаюся про проблеми, і хочу, щоб ви дали відповідь від пані Марії. На сайті звертається до вас. Я живу на 5-му поверсі у Хрущовці. Вже 5 років у мене протікає, да, грибок вивезти не можу, ЖЕК не реагує на мої заяви, що мені робити. Ну, багато людей до нас звертаються, у кого тече дах, і от, можливо, це не так ви не представник ЖЕКу чи міської влади, але все-таки от людина звертається, пані Марія. Дійсно, така проблема існує. Проблема дахів на сьогоднішній день – це серйозна проблема, адже житловий фонд наш будувався ще в середньому 50-60 років назад. Ця мешканка повинна звернутися до цієї обслуговуючої організації, чи ЖЕК, чи ОСББ, ми не знаємо про це. І ця обслуговуюча організація має вирішити це питання. Якщо вона це питання не вирішує, тоді потрібно звертатися в міську раду, в суд, в прокуратуру і йти таким силовим шляхом. Вирішувати це питання. Хто контролює процес будівництва у Тернополі? І хочу вас запитати, от ми говоримо про новобудови, а в мене питання таке, але будинки нові, а комунікації старі. От як от поєднати вирішення таких питань? На сьогоднішній день є служби, які контролюють будівництво, це і Держархбудконтроль, це служба, яка безпосередньо контролює і віддає дозвіл на будівництво. Крім того, є в нас і водоканал, і Тернопільгаз, і Тернопільський район обленерго, де видаються технічні умови на зведення житлових будинків. Тому я не погоджуюся з вами, що комунікації старі, адже якщо будується новий будинок, то обов'язково під цей будинок підводяться нові комунікації. Приклад, вулиця Протасевича. Ми підвели повністю нові комунікації. Ми розбудували стару підстанцію, її збільшили, поставили сучасні щитки. Тобто питань немає. Тобто люди можуть бути спокійні у нових будинках, що і вода в них, і світло, тобто все тут і каналізація, воно нове. В новобудовах так. Все, немає питань. Чи забудовують Тернопіль, як ви сказали, згідно генерального плану? Чи вистачає вільної землі, чи не потрібно нам ущільнювати ще Тернопіль? Як буде розбудовуватися наш обласний центр надалі? І що з'явиться вже от безпосередньо в новому 2013 році? З такими запитаннями звернулися до людини, яка про це знає все. Це міський голова Тернополя Сергій Надал. І давайте його послухаємо. А я вас попрошу, як фахівця, потім прокоментувати. Увага на екран. На жаль, багато років в Тернополі відбувалася забудова, яка не була контрольованою. Сьогодні ми бачимо дуже багато будинків, які йдуть в різних архітектурних стилях, які не відповідають якомусь єдиному архітектурному стилю, єдиному баченню. Тому сьогодні є необхідність внормувати це, провести до неналежного рівня. Крім того, як кожне місто, для того, щоб розвивалося, в місті постійно з'являються нові об'єкти. З'являються нові житлові будинки, тому що з'являються нові сім'ї, повинні з'являтися нові адміністративні приміщення, торгівельні приміщення,
тому що це є створення нових робочих місць, це є розвиток міста Тернополя. Сьогодні ми хочемо використати досвід, який є не тільки в Україні, досвід, який є за кордоном. І саме тому декілька разів проводилися спільні заходи разом з архітекторами і українськими, і закордонними. Ми активно залучаємо досвід європейський для того, щоб взяти їхні ідеї, взяти їхній досвід і реалізувати їх в Тернополі. Крім того, для нас є дуже-дуже цінним той досвід, який сьогодні використовують наші найближчі сусіди, це країни Східної Європи, ті самі поляки, як досвід, як це зробили в свій час країни Східної Німеччини, ну і, звичайно, досвід наших міст, побратимів, партнерів. У 2013 році ми очікуємо продовження житлового будівництва. Крім того, ми пропонуємо ряд комерційних об'єктів, які ми будемо пропонувати потенційним інвесторам. Йде вибір вільних земельних ділянок, де можна потенційно розміщати об'єкти комерційного призначення, об'єкти виробничого призначення або житлові об'єкти. Ці об'єкти ми будемо пропонувати потенційним інвесторам. Звичайно, набагато краще, якщо це будуть місцеві наші тернопільські інвестори, які захочуть вкласти кошти, збудувати там необхідні об'єкти. Але першочергове завдання – це є створення об'єктів, які будуть давати покращити інфраструктуру міста, які будуть окрасою міста, які будуть давати можливість створювати нові робочі місця. Дякую міському голові і прошу вас прокоментувати чи щось додати. І як будівельник з великим досвідом, і чи задоволені ви, як розбудовується наше місто, що б хотіли додати, і можливо щось змінити в будівництві? Я лише хотів би додати, що на сьогоднішній день є генеральний план, і все те, що говорив Сергій Віталійович, в ньому відображене. Тобто сьогодні є зони, де ми можемо забудовувати житло. Сьогодні є зони, де ми можемо забудовувати комерційними приміщеннями. І, власне, є зона, промислова зона. І також хотів би прокоментувати, щоб створювати нові робочі місця. Дійсно, на сьогоднішній день в нашому місті промислова зона є великою. І вона не є розвинутою. Сьогодні для інвесторів з Європи, дійсно є можливість розвивати виробництво в нашому місті. Хочу привести невеликий приклад. Побачив сюжет і випадково нагадав собі. Ми були в Батумі, гостювали в Батумі. Дуже красиве місто, дуже красива архітектура. Там працюють кращі архітектори світу на це місто. Це дійсно відпочинкове місто, щоб людина могла проїхати, відпочити, покупатися на морі. Але проїхали 15 кілометрів, і я побачив там виробництво. Я побачив, наприклад, виробництво фабрики Lotto. Це є італійська швейна фабрика, яка шиє спортивний одяг. І в мене на цьому місці зразу виникло запитання, а чому ми не можемо, щоб Lotto вшило в нас, наприклад, в Тернополі? В нас є все для того, в нас є промислова зона нормальна, в нас є комунікації, в нас є робоча сила. І, зрештою, є досвід минулих років. У нас є досвід минулих років. І зрештою, саме... Є робочі місця, є зарплата у людей. Так, і саме є, що люди. Є в нас і робочі місця, і зарплата не відповідає європейської. І ми знаходимося недалеко від Європи. Так? Грузія знаходиться набагато більш далі, ніж... Але вона це вже впроваджує. Вона це впроваджує. Тому над от цим питанням, це дуже важливе питання, це питання заробітних плат, це питання нових робочих місць. Мені здається, нам потрібно комплексно попрацювати. Це програма «Межа правди», і ми продовжуємо роботу у прямому ефірі. Партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд» і гасло компанії, які довіряють. І є сьогодні саме представник нашого партнера будівельної компанії «Креаторбуд». Це Ігор Гуда, директор підприємства. Пане Ігор, ми з вами продовжуємо розмову про будівництво у Тернополі, і мені кажуть режисери, що ми встигли підготувати такий сюжет. Можливо, після того ви прокоментуєте, чим займалася упродовж 2012 року ваша фірма, оскільки ми телебачення, я думаю, наглядно було подивитися відео. Увага! Завершується 2012 рік. Для «Креаторбуду», стверджує директор компанії Ігор Гуда, він був насиченим та успішним. У цьому році будівельна компанія здала в експлуатацію три об'єкти.
106-квартирний житловий комплекс «Батерфляй» з приміщеннями для торгівлі та офісів на бульварі Куліша, 30-квартирний елітний будинок на вулиці Шухевича біля Старого парку та житловий комплекс «Арго», що на вулиці Протасевича. 160-квартирний будинок з торгово-офісними приміщеннями під назвою «Арго» виник у результаті архітектурного конкурсу. У цьому році «Арго» номінований на звання «Кращий будинок України 2012 року». У 2013-му «Креатор Буд» планує здати в експлуатацію два будинки, що на вулиці Лепкого та Ріпіна. План з будівництва компанія перевиконує на півроку. Восени 2012-го на проспекті Злуки у Тернополі розпочалось будівництво садового міста. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко та директор «Креатор Буду» Ігор Гуда заклали перший камінь під будівництво нового житлового комплексу. У жовтні 2012-го «Креатор Буд» розпочав будівельні роботи зі спорудження паркового комплексу, що на проспекті Степана Бандери. Успішним був 2012 рік і на проведення благодійних, мистецьких та інвестиційних проєктів, останні з яких – будівництво нового приміщення площею понад 600 квадратних метрів для комунального підприємства «КіноДністер». 2012 рік для «Креатор Буду» став знаковим ще однією подією – спорудження пам'ятника незалежності у центрі міста. Замовником робіт виступила міська рада Тернополя. Будівельні роботи виконувала компанія «Креатор Буд». У 2012-му компанія «Креатор Буд» втретє за опитуваннями тернополян перемогла у номінації «Краща будівельна компанія» у щорічному конкурсі «Бренд року», а також отримала найвищу золоту нагороду всеукраїнського рівня – визнання року 2012. Якщо можете щось додати, я єдине хочу уточнити. Ми говоримо це вже про майбутнє, але всі, певно, бачать вашу рекламу, вашої компанії. І мене, наприклад, зацікавило, що йдеться про перший у Тернополі казковий ігроленд. Що це, де це, коли це, чим відрізняється? Сьогодні існує проблема. Наші діти виховуються на зарубіжних казках, вони дивляться зарубіжні фільми. Вони достеменно знають, хто такий Губка Боб, Дональд Дак, а водночас не знають, хто такий Коти Горошко, хто такий Змій Горинич. Зарубіжні казки подекуди вони є агресивними, а наші казки вони є добрими. Вони несуть не тільки доброту, але й передають наші традиції. Власне, і тому виникла така ідея збудувати перший в Тернополі казковий ігроленд якраз з нашими, де будуть представлені казкові герої з наших казок. Ми об'явили конкурс. Якщо є можливість, я би просив режисера показати, куди скидати свої пропозиції. Переможцем цього конкурсу наше підприємство вручить цінний подарунок і реалізацію безпосередньо власне цього ігроленду. Угу. А де це буде? Де він передбачається, його будівництво? Будівництво ігроленду передбачається в комплексі, який ми розпочали будувати. Це є парковий комплекс, який знаходиться за адресою вулиці Бандери. А скажіть, будь ласка, користуватися цим ігролендом, його послугами зможуть не лише мешканці цього будинку? Чи як? Чи тернополяни? Що передбачається? Передбачається, що цим ігролендом можуть користуватися не лише мешканці, а й тернополяни. Він буде знаходитись біля парку, адже цей комплекс знаходиться біля парку Національного Відродження. Кожен може прийти, погуляти, подивитися, пройтися. І цей комплекс він буде не тільки розважального характеру, але й пізнавального, виховного характеру. Мама може показати сину, дочці, от хто такий Коти Горошко. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, а от передбачено законодавством нашим вимоги до забудовників щодо от тих же дитячих майданчиків чи зелених насаджень? Звичайно, передбачено. Кожна новобудова має мати дитячий майданчик, має мати зелену зону, зелені насадження. Всі новобудови, які будуються, які будує наше підприємство, в них є і зелені насадження, і зелені зони, і відпочинкові, і сучасні дитячі майданчики. Пане Ігоре, на жаль, час дуже швидко йде, і давайте от наприкінці програми такі мої бліц-запитання, ваші бліц-відповіді. От скажіть, будь ласка, що таке сира квартира, сире житло, і чи можна замовити будівельну обробку потім? Взагалі, як здається житло? Говорить в народі, в сирому варіанті, так, лапка. Так. Так, це означає стяжка, чорнова, штукатурка,
і вхідні двері. Лічильники, відповідно, вікна. Угу. Опалення входить чи ні? Опалення не входить. Угу. Опалення йде окремо. Хочу сказати, що всі наші будинки ми робимо під індивідуальне опалення. Оце і є сира квартира. Замовник може потім прийти і на власний розсуд робити собі ремонт. Наше підприємство ремонтних послуг не надає. Зрозуміло. Коли ви вирішили купити житло, з чого порадите починати? Власне, сам покупець повинен визначитись, в якому місці він хоче квартиру. Чи це центральна частина місця, чи це околиця. Потім він повинен проаналізувати тих будівельників, які будують в даному мікрорайоні. Визначитись з поверхом, з квартирою, скільки кімнат. І безпосередньо тоді приймати рішення. На що варто звертати увагу, от коли підписуєш договір? Ну, договір може бути великим, дрібно написаним. От порадьте. В першу чергу, я вже ще раз повторю, треба, звичайно, договір треба читати, дивитися, чи є документи відповідні, чи є дозвіл на будівництво. Але, знову ж таки, треба ходити на будівельний майданчик і дивитися, як швидко будівельна організація будує. В якому стані? От ви прийшли, наприклад, в січні, воно, житловий будинок знаходиться там на другому поверсі. Прийшли в лютому, вже на третьому. Зрозуміло. Можете сміло йти підписувати договір, бачите, що там немає ніяких проблем, будинки будуються і все гаразд. Дякую за такі короткі поради. Я думаю, що в такому реальному житті можна прийти, зокрема, і на вашу фірму, і ваші фахівці, і ви безпосередньо порадите людям, що як потрібно краще зробити. Програма завершується, і тому ваші, будь ласка, заключні слова. Прошу. Напередодні свят Нового року та Різдва Христового я би хотів привітати всіх працівників «Креатурбуду», всіх дольовиків і всіх тернополян з наступаючими святами. Побажати їм міцного здоров'я, Божого благословення, успіхів. 2013 рік є рік водяної змії, а змія – це символ мудрості та життєвої сили. Тож нехай в 2013 році ваші всі вчинки будуть мудрими, а життєва сила додасть вам наснаги для вирішення всіх ваших питань. Я вам дуже дякую, мені сподобалося про змію і про мудрість. Я також приєднуюся до всіх привітань. Також хочу побажати і мудрості, і здоров'я, і щоб можливим доступним було житло для кожної нашої тернопільської сім'ї. Добра, любові, злагоди усім нам. Ну, ще раз дякую вам за участь в програмі, дякую за багаторічну співпрацю. Це партнер нашої програми, будівельна компанія «Креатурбуд». Її гасло відоме, компанія, які довіряють, і сьогодні в гостях у нас був директор компанії Ігор Гуда. Я, як завжди, прощаюся, кажу своє гасло «Робіть неможливе, можливе зроблять і без вас». І нагадую, що ми зустрінемося обов'язково у програмі «Межа правди». До побачення. До побачення. Час злетів, пройшов, можливо, чогось.